Тернопільський національний економічний університет заклад, який має свою історію, досягнення, а ще плани на майбутнє. Вже навесні там обиратимуть ректора. П'ятирічний контракт діючого очільника вишу Андрія Крисоватого закінчується 16 квітня. До слова, він теж братиме участь у конкурсі і вже подав відповідні документи у міністерство освіти. Подача документів не просто з моїм рішенням, а з рішенням конференції трудового колективу, яка відбулася 15 грудня ради, тобто конференція трудового колективу Тернопільського національного економічного університету одноголосно висунула мою кандидатуру для подачі документів. Андрій Крисоватий розповідає, заклад має чим пишатися. За останні роки є багато досягнень. ТНЕО, член низки міжнародних організацій, займає високі місця у різноманітних рейтингах. Університет бере участь у міжнародних освітніх програмах та грантах. Там розширюють кількість спеціальностей, і все більше студентів обирають даний виш. Ми зараз входимо в. Цифрову економіку. Ми зараз ходимо в четверту промислову революцію, де є штучний інтелект і де є саме роботизація. Я все буду робити, щоб саме ті новітні технології працювали в наших аудиторіях. В університеті цінують сформовані десятиліттями репутацію та імідж. Однак розповідають є люди, які намагаються підірвати авторитет науковців та скомпрометувати діяльність колективу. Дуже багато зараз фейкових новин, особливо під вибори. І мені дуже неприємненько, що страждають члени моєї команди. Ну, я вже такий трошки навчений, коли проти мене. Але коли, наприклад, зачіпають дітей головного бухгалтера, зачіпають дітей відділу кадрів, начальника, от в останній фейк від імені е, проректора з науки, відкрили сторінку у Фейсбуку, ніби вилили грязь, хтось перепостив, ту сторінку закрили, але пости вже пішли. Втім, в університеті стверджують, маніпуляції не страшні, коли колектив згуртований. Вибори до слова відбудуться 25 квітня. Хто ще запропонує свою кандидатуру на посаду ректора Тнеу, стане відомо згодом?